Ламікон, Дермгель, обирай, скажи, грибку, прощавай. Ти зараз використав слово перемога, таке дуже складний, мені здається, термін а, на тепер. А, Ще десь можливо восени 22-го року здавалося, що перемога це щось таке дуже близьке. Станом на осінь 22-го року. У нас дійсно в суспільстві було таке дуже велике піднесення, тому що восени 22-го було звільнено Харківщину, було звільнено Херсон, і, в принципі, весь правий берег Херсонської області. Російська армія тоді була в великому стані шоку вони тікали, вони відступали, е, і справді були дуже великі сподівання, що оця позитивна для нас тенденція вона збережеться. Але наш ворог вчиться, він далеко не завжди ідіот е, і зробив. Правильні висновки збудував лінії оборони, провів мобілізацію, більше став активно займатися тими ж безпілотниками у своїй армії, і станом на зараз ситуація для нас значно ускладнилась. Тому якщо говорити там про ймовірну перемогу в короткостроковій чи середньостроковій перспективі, то це напевно питання, на яке ніколи не буде якоїсь однозначної відповіді. Я скажу так: ми можемо перемогти у війні. За рік, за два, за п'ять, а можемо завтра, тому що це може відбутись дуже непередбачувано, дуже несподівано там, в силу, в тому числі внутрішньополітичних обставин всередині країни нашого супротивника. Але що таке перемога? Це теж філософське питання. У нас філософська розмова сталася. Тому що ну, якщо е, казати, що перемога це там вихід на кордони 91-го року, це, е, ну скажімо так, одне тлумачення цього терміну. Якщо ем, додати до слова перемога стратегічна. То це, звісно, має бути розвал Російської Федерації, її фрагментація, встановлення контролю над частиною її територій, над ядерними озброєннями тощо. Е, тому поняття перемоги воно таке. Ну, мабуть, має бути для кожного своє. В моєму розумінні, от стратегічна перемога, це повна дезінтеграція Російської Федерації, і виникнення нових державних утворень на її території. Е, чи побачимо ми це в короткостроковій перспективі? Не знаю. Рік тому ми до цього були близькі, коли Пригожин розпочинав свій бунт, і якби він протривав, хоча б там до тижня, я думаю, ситуація на фронті кардинально би змінилася. Як буде зараз, я не знаю, але я знаю точно, що ну, ми повинні боротися, тому що е, якщо для росіян... Це питання їхніх імперських амбіцій і реалізації питання цієї війни, цих імперських амбіцій, то для нас це питання нашого виживання, виживання як індивидів, виживання як нації і виживання як держави. Тобто без пригожина в нас нам потрібен ще один пригожин. Ну, було б непогано, звісно, щоб такий на так званій Росії з'явився, але теоретично може з'явитись, та. Можуть виникнути і інші процеси, які можуть призвести до подібного сценарію. Те, що імперія впаде, я не сумніваюся. Питання тільки, коли вона впаде, наскільки швидко вона впаде. Те, що вона впаде е, внаслідок агресії збройної проти України, в цьому я теж не сумніваюся. Е, знову ж таки, це тільки питання часу. А знаєш, хотілося Вогрі, б пошвидше. Всім, да, дуже хотілося б. <світ> а хотілося б принаймні дожити. Скажіть, я б так сказав. Я думаю, що ми цей момент обов'язково застанемо. Скільки нам буде років? Зараз знаєш, таке питання, як до Мольфара. Я не знаю, не знаю.